Ми із Маріуполя виїхали 15 березня. 15 березня, саме тоді у нашому районі почалися авіаційні бомбардування. І спочатку війни рятував поранених, але вже в березні до рідної лікарні не зміг потрапити, пригадує анестезіолог Володимир Моздалевський. То був лівий берег, він був відрізаний, там були бойові дії, я вже не міг туди доїхати. Медзаклад, де працював два десятиліття, додає, знищили. Відтоді реанімацію Маріупольської міської змінив на Черкаську обласну. Війна внесла корективи в життя, але не в покликання допомагати людям. Вирішили не сидіти без діла, тому що ми все життя працювали, ми медики, я з дружиною. Тому вирішили влаштуватися на роботу. Зустріли нас дуже хорошо. Тут є на що подивитися. І дуже багатого для себе відкрив нового, цікавого. Тобто досвід нормальний. Такому поповненню в колективі радіють, зауважує лікар Богдан Муковоз. Не вистачало людей, він зміг підсилити нашу бригаду анестезіологічну. Так, нова людина в колективі – це новий підход до лікування пацієнтів, новий підход до анестезіологічного забезпечення пацієнтів. Тому, звісно, ми обмінюємося опитом. Без роботи не залишилася і жителька Маріуполя Евеліна Касьянова. До нового офтальмологічного кабінету, говорить, ще звикає. Я зараз у Черкаській обласній лікарні працюю напівставки. На жаль, трудова книжка та інші документи залишились на попередній роботі. Сама лікарня не працює, її вже не існує, на жаль. Роботу там удома, додає, не хотіла полишати до останнього. Було тяжко психологічно, коли ти надаєш допомогу, а навколо обстріли, стіни трусяться. Важко навіть це згадувати. У Черкасах вона місяць. Пацієнтів, жартує, ще вивчає, але вони її вже впізнають. Взагалі, город небольшой. Вже йдеш по городу, вже якісь пацієнти узнають, здоровуються. Черкаська обласна лікарня загалом прихистила 28 медиків, евакуйованих із інших регіонів, розповів директор закладу Віталій Шило. До початку війни ми планували скоротити декілька там ліжок, звісно, і ставок. Але з початком війни ми передивилися це рішення, тому ми залишили ту кількість ліжок, ту кількість ставок, ми жодної ставки не скоротили. І на ці вільні ставки ми беремо медичних працівників. Віталій Шило додає, готові підтримати кожного медика і за можливості знайдуть вакансію охочим. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.